зупинці громадського транспорту, але у безпеці, ніби у бомбосховищі. Подібні укриття вже розробили у Харкові. Це такі собі залізобетонні конструкції, де можуть сховатися ті, хто чекає на свій транспорт. Що про цю ініціативу кажуть у Дніпрі і чи готові такими укриттями користуватися, зараз запитаємо у наших народних експертів. Ні, просто загальне бомбосховище. Ну, все. Вот там в Виннице погибли дети, вот там они приехали из Одессы и там не спрятались. А мне хочется спросить, а родители этих детей, почему не спрятали этих детей в укрытие? Я понимаю, что в Харькове это сложно сделать, потому что там из Белгорода стреляют, но когда ракета летит полчаса, можно собраться, выйти, было бы желание, и пойти в ближайшее укрытие, что я, например, и делаю. Я думаю, в военное время, в принципе, это было бы неплохо, потому что люди сейчас подчас не знают, куда бежать, куда прятаться, и никто не знает, какая нас судьба ожидает через несколько дней, поэтому я думаю, это был бы неплохой выход, если это сделают. В Харькове вообще, я сам из Харькова, в Харькове наверняка это же нужно сделать, что все-таки там случается, а здесь случается меньше. Безпека – это комфорт. Вважаю, что потребно было, никто не знает, что будет трапиться завтра. Это хорошо, я думаю, я сама из Харькова. Поэтому, я думаю, для безопасности граждан будет нормально. Я думаю, что это не. Якщо воно прилетить, то ти не успіш сховатися. Я взагалі вважаю, що нам потрібно в першу чергу організувати якесь бомбосховище, це було б найкраще. А стосовно зупинок, я навіть не знаю. Я думаю, вони навряд чи можуть захистити. Це буде важко по всьому місту таке облаштувати. Ну, я бачила, то не так, сантиметрів 15-20. Якщо 20, то як пліта, ну, я думаю, ефективно. Я скажу чесно, для нас, може, це не дуже буде, хоча для людей, ті, які будуть ховатися, сирена і все, то воно щось зробить, спасе. Але, повірте, сам вид міста, він зразу припадає, пропадає, і псується та красота тих зупинок, які були раніше, які є зараз сучасніші в Європі. От. А так, на час війни, не знаю, може, які бомбосховища краще.